собаку собака. Вона може ощасливити свого господаря та стати вірним другом на все життя. У Гостомельському притулку їх близько 800. Та доля цих тварин зараз під питанням. Головна опікунка чотирилапих улюбленців – власниця притулку Ася Серпінська. Вийшовши на пенсію, весь свій час вона присвячує пухнастим друзям. Це собака, це собаче серце. Це така любов, це така відданість, якої навіть від людини не будеш мати. Прихисток для тварин існує в селищі вже 18 років. З того часу тут все докорінно змінилось. Ми, коли приїхали, то було зовсім не так, як ви зараз бачите. Були чотири стіни, фактично. Ми це все відновили власними руками. Ну так, облагородили територію, посадили дерева. Розчистили все, побудували вольєри, побудували кошатник, побудували операційну, побудували квартири для робітників, піщеблок, все-все-все, так, як має бути. Окрім собак, тут також мешкає понад 200 котів. Тварини сюди потрапляють досить просто. Здебільшого їх підкидають люди під ворота притулку, коли чотирилапі друзі стають їм непотрібні. Але є й інші історії. Дуже любить, щоб його чухали під підборіддям. Він дуже великий, але він добрий. Цього велетня звуть Бой. У минулому році волонтери знайшли його тяжко покаліченим в кюветі. Невідомі перебили псу хребта, і він втратив здатність ходити. У притулку Боя швидко реабілітували, той не втратив любові до людей. Але пересувається тепер зовсім інакше. Коли гарна погода, він гуляє на вулиці на колясці, і всі собаки просто шоковані, вони не можуть зрозуміти, що це таке, хто це такий, що це таке їде. Всі тварини тут привиті та стерилізовані. Найбільше щастя для власників притулку, якщо кожен з улюбленців знайде свою сім'ю. Але у вересні минулого року над усіма мешканцями цієї території нависла загроза виселення. Причина – новий генплан, згідно якого ділянка, де мешкає понад 1000 чотирилапих, віддана під житлову забудову. Дійсно, сільсовет втихаря прийняв генплан. Знає прекрасно, що тут знаходиться приют. Нового року, скажімо так, людям, які роблять на інвестиційних житлових проєктах гроші, тому що це єдиний спосіб сільхозземлю вивести із призначення. Згодом для проживання собак та котів Гостомельська селищна рада запропонувала іншу ділянку. Але утримувати там тварин, за словами Асі Серпінської, майже нереально. Вони запропонували мені таку ділянку, яка мене зовсім не влаштовує. Вона знаходиться далеко від населеного пункту. Ну, це добре, що далеко від населеного пункту, але там немає фактично транспортного сполучення. Чисте поле, ніякої інфраструктури. Власники притулку не виключають можливості, що погодяться на переїзд. Проте лише за умов, які будуть придатними для чотирилапих улюбленців. По-хамськи з приютом не вдасться поступити ні наїздом, ні провокаціями, ні по якими-то там рішеннями судів, які, чесно сказати, ще потрібно перевірити, наскільки вони дійсні і правильні, тому що все робилось без нашого участі, без нашого повідомлення нас. І я думаю, що у нас вистачить сил для того, щоб зберегти ось цей маленький рай для животних. Нині ж власники притулку вирішують ще одне наріжне питання – як прилаштувати у добрі руки якомога більше тварин. Адже всі вони заслуговують на любов та прихильність. А допомогти чотирилапим може абсолютно кожен. Головне бажання – зробити добру справу. Галина Камінська, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».